Вітаю! Ви на уроці української мови. На попередньому занятті ми розглядали поняття прямої мови в цілому і знайомилися з історією хлопця-підлітка Антона з повісті норвезької письменниці Гюдрун Скретінг «Антон Великий». Цього разу ми дізнаємося, які розділові знаки потрібно ставити в реченнях із прямою мовою та що придумав Антон зі своїми друзями, аби зібрати гроші другові Ейвіну на шкільну мандрівку. Одразу нагадаю, що пряма мова – це мовлення іншої людини, яке ми передаємо дослівно. У реченнях із прямою мовою є власне пряма мова, яку ми беремо в лапки, та слова автора. Слова автора забезпечують нас інформацією про те, кому належить сказане та за яких обставин це прозвучало. Слова автора можуть стояти у препозиції, тобто бути розміщеними перед власне прямою мовою, бути після неї у постпозиції або всередині прямої мови. Для того, щоб правильно розставити розділові знаки у реченнях із прямою мовою, нам потрібно врахувати, де розміщено власне пряму мову та слова автора, а також який це тип речення за емоційним забарвленням, тобто окличне чи неокличне, та за метою висловлювання – розповідне, питальне чи спонукальне. Для кращого розуміння ми будемо використовувати схеми речень, де літерою А позначимо слова автора, а П – пряму мову. Антон із друзями вирішив, що Ейвіну неодмінно потрібно поїхати у шкільну подорож, але його мама заплатити за неї не могла, тому друзі вирішили попрацювати і зібрати необхідну суму. Антон, Уле, Кароліна та інші пропонували свою допомогу сусідам, батькам своїх однокласників. Одним із замовлень, яке отримали Антон з Уле, було погуляти з дідом. Дідуся звали Арнольд. Він пересувався в інвалідному візочку і жив із собакою на ім'я Долар. Хлопці добре провели з ним час у парку, а потім погодилися повечеряти піцею з Арнольдом та його онукою Софією. Піца закінчилася швидко, а Софія почала запитувати у хлопців, які вони мають хобі. Уле одразу випалив «Гриби і декорослини». Це речення починається зі слів автора, тому ми маємо поставити двокрапку після слів автора, далі відкриваємо лапки, додаємо власне пряму мову. Оскільки в нас речення окличне, Уле емоційно поділився своїми захопленнями. В кінці прямої мови потрібно поставити знак оклику, а потім закрити лапки. Зверніть, будь ласка, увагу, що знак оклику лишається в лапках. Після лапок ми крапку не ставимо. Софія витріщила очі і перепитала в Уле «Гриби й дикі рослини?». В цьому окличному питальному реченні в кінці прямої мови стоїть знак питання. Він, так само як і знак оклику, лишається в лапках. Після лапок ми крапку не ставимо. Уле виправив Софію «Деко рослини?». Це рослини, які служать окрасою. Маємо неокличне речення. Схоже, Уле зрозумів, що Софія могла просто не знати про рослини, які використовують як декор. Слова автора знову стоять перед прямою мовою, тому ставимо двокрапку, а в кінці речення – крапку. Зверніть, будь ласка, увагу, що крапка стоїть після лапок. «Моя мама теж любить гриби, навіть хоче натренувати Долара на лисичкового собаку», – сказала Софія. Цього разу маємо речення, у якому пряма мова стоїть перед словами автора. Традиційно ми беремо пряму мову в лапки, після лапок ставимо кому й тире та додаємо слова автора. «Лисичкового собаку?» – здивувалися Антон та Уле. Схоже, Антон ніколи не чув про таких собак, а от Уле точно знав, чому саме лисичкового. Але перш ніж ми дамо Софії можливість розтлумачити це, придивімося до речення. Пряма мова знову стоїть перед словами автора, але цього разу ми маємо питальне речення. Тож, відкриваємо лапки, пишемо пряму мову, ставимо знак питання, закриваємо лапки і ставимо тільки тире. Після тире – слова автора. «Це такі собаки, які вміють винюхувати лисички в лісі», – вигукнула Софія. Коли пряма мова – окличне речення, знак оклику лишається в лапках. Далі ставимо тире і додаємо слова автора. Отже, кому після лапок у прямій мові ми ставимо тільки тоді, коли речення розповідне, неокличне.
Далі Антон зауважив, що Уле мав такий вигляд, ніби одночасно настали два його улюблені свята – Геловін і Різдво. Лисичкові собаки – це ж неперевершене поєднання того, що він любить найбільше у світі – гриби й собаки. Коли з хобі Уле все було зрозуміло, Софія перемкнула увагу на Антона. «А ти?» – звернулася Софія до нього. «Що ж тебе цікавить найбільше?» У цьому реченні слова автора розміщені всередині прямої мови. Пряма мова складається із двох речень. Перше – питальне, ставимо знак питання і тире. Далі – слова автора, які маємо написати з маленької букви. Потім ставимо крапку і починаємо нове речення з великої літери. Знову речення питальне, а значить після лапок крапки не потрібно. Антон задумався, що ж його цікавить найбільше – пережити старшу школу чи виправити трояка з фізкультури? «Настільний теніс», – раптом сказав він, – «бо тітка Грю має тенісний стіл у своєму підвалі, ми часто граємо там з татом, коли приїжджаємо в гості на Різдво». Маємо неокличне речення у власне прямій мові та слова автора всередині, тому їх ми виділимо комами й тире. Далі продовжимо пряму мову, а крапку, як ви пам'ятаєте, поставимо в кінці речення після лапок. Виявилося, що Софія теж мала стіл для тенісу і запропонувала новим друзям завітати до неї на гру. «Ходімо вже!» – не терпілося Уле. «Софія вже кличе нас до себе!» Зверніть, будь ласка, увагу, у цьому реченні ми ставимо знак оклику і тире в першій частині прямої мови перед словами автора. Далі з малої літери пишемо слова автора. Ви помітили, який Уле емоційний у цій розмові? Потім з великої букви починаємо другу частину прямої мови, закриваємо лапки та ставимо крапку. Антонові трохи ніяково за Уле, адже здається, що Софія пропонувала йти не просто в ту ж мить, а коли-небудь завітати в гості. Та Уле вже почав одягатися, тож до нього приєдналися і Софія з Антоном. Дорогою хлопці запитали у нової подруги, чому вона не ходить в їхню школу, якщо живе неподалік. «У мене приватна школа», – коротко пояснила Софія і додала. «Мама скептично ставиться до державних установ, а тато з нами не живе». Якщо слова автора складаються з двох частин, як от пояснила і додала, промовив і перепитав, або що, після них треба поставити двокрапку і тире, а другу частину прямої мови почати з великої літери. Виявилося, що у Софії вдома був не тільки стіл для тенісу, а й басейн. Але ми залишимо героїв повісті Антон Великий і будемо завершувати урок. Більше про розділові знаки в реченнях із прямою мовою ви можете знайти в конспекті уроку. І не забувайте про настільний теніс. Ой, тобто про тестові завдання. До зустрічі на наступних уроках!